Привіт усім! Ми за Hypnotunes, Jazz Punk and Swingcore Band з України. Сьогодні 8 березня, 2 година дня. Ми вчора виїхали у наш європейський тур, проте вже 20 годину стоїмо на пункту пропуску. У зв'язку з останніми новинами навколо Міністерства культури та так званих артистів, ми стоїмо. Стоїмо на місці. І пропускати нас ніхто нікуди не хоче. Вони призупинили можливість виїзду митців, справжніх митців, справжніх музикантів за кордон. Анонсувавши певні нові правила, зміни, про які ще ніхто не повідомив, ні заявників, цього не можна знайти ні в інтернеті, ні почути по телефону. Ми обірвали купу дзвінків, починаючи від секретарів до замміністрів, від очільників військової адміністрації до генеральних консул країн, в яких ми виступаємо. Проте всі розводять руками, і змін ніяких чи дозволів ми досі не можемо почути. Ми дуже вдячні за десятки почутих наших дзвінків, відкритих сердець і бажання допомогти у цей складний і невизначений момент. Ми опинились в буферній зоні, коли немає шляху назад і, по суті, немає шляху вперед, хоча він тут прямо поруч. З великим сумом, я думаю, ми вже можемо сказати, що і повідомити вас, що ми скасовуємо наш тур. Це заплановані 23 концерти в країнах Німеччини, Чехії та Польщі. Ми, на жаль, безсильні, це вже не залежить від нас. Ми витратили купу зусиль, купу часу, грошей, аби цей тур відбувся. Ми дуже вдячні нашим промоутерам, букерам, прихильникам, українцям, котрі чекають нас за кордоном. Все сказано, ми гурт Hypnotunes, ми граємо джаз, панк та свінгкор. Ми дійсно перепрошуємо усіх організаторів, промоутерів, особливо наших слухачів. Нас просто кинули і не пустили. І чекайте наступних концертів, приходьте, буде. Ми на зв'язку.